Дійсно, книги допомагають розвивати уяву, а чи не заважає, не шкодять вони дитячому зору? Дізнаємось у обласного дитячого офтальмолога Ольги Маковської, яка вже завітала до нашої студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, в ці дні проходять, ну, можна сказати, свята. Свята зору, дні зору і Міжнародний день офтальмолога. І тому є така дуже чудова нагода згадати про розвиток органу зору у дітей і визначитись, які ж проблеми виникають у дітей з органом зору, і, власне, визначити шляхи профілактики і взагалі, чи можна усунути ці проблеми. Сьогодні короткозорість, так? Чи дальнозоркість, як вона називається? Яка зараз найбільша проблема у дітей? Найчастіше виникає. Хочу ще почати трошечки з іншого. Я хочу сказати, що ми повинні приділяти дітям різного віку увагу. І в першу чергу ми повинні приділяти діткам маленьким, самим маленьким, раннього віку, діткам перших класів, початкових класів в школі. Чому? Тому що саме в цей період іде формування ока як органа. І тому різні впливи, зовнішні впливи на орган зору інколи впливають не дуже хорошо, скажімо так. Ну, дітки народжуються, в них ще дуже низький зір. Вони бачать тільки яскраві предмети десь з метра, півтора метра. І вони взагалі бачать весь світ в перевернутому до такому якого вигляду. Ну, десь до 3 місяців. Потім в них вже стає все на місця, але... Бачите, до 3 місяців краще, щоб дитина легше адаптувалася до цього. Їй треба просто, коли береш на руки, тримати за ноги, щоб вона відразу бачила все правильно перевернуто. За ноги не треба. Але не треба, чого не треба робити? Не треба вішати іграшки на коляску, на кроватку, щоб вони постійно не висіли перед очима у дітей, для того, щоб вони не фіксували, щоб... І знаєш, це бабусі так роблять. Ну, і дивляться, чи водять дітки очима. Хай вони водять. Але це профілактика виникнення косоокості. Вже починається з перших днів, тобто перших місяців. Тобто ці яскраві іграшки над ліжечком не потрібні. На короткий час, на такий короткий проміжуток часу. А коли часу? Вже починати вішати ці іграшки? Ну, то дивіться. Після 3 місяців? 35. Після 3 місяців можна вже вішати іграшки. Тому що до 3 місяців дитинка що? Вона більше спить. І ці іграшки не цікаві. В наші дні впевнено увійшли гаджети. В наше так. Життя впевнено увійшли гаджети. Ховай, Женя, ховай. І що я хочу сказати по цьому поводу? Я хочу сказати, що не самі гаджети псують зір людей. Достаю. А неправильне використання цих гаджетів. Якщо дитина сидить півдня за цим комп'ютером або за телефоном. До речі, я хочу сказати, що телефон, мобільний телефон, інтернет, ігри – це перший ворог зору дитини. Тому що пересушується сльозова, так, чи що? Перше – це висушується сльозова. По-друге, коли дитина входить в той інтернет, вона втрачає відчуття часу, відчуття міри. І тому може просидіти за цим комп'ютером півдня і цілий день. І це, звісно, таке велике навантаження на очі. Очі просто не витримують цього навантаження і зір сідає. А як взагалі на дітей можна впливати для того, аби вони це не робили? Бо все одно це, зараз вони у світі всі ці гаджети. Як батькам прослідкувати за цим? Я, звісно, за те, щоб діти розвивалися. Звісно, треба користуватися інтернетом і гаджетами. Безумовно, тому що зараз і вже комп'ютери встановлюють в класах, але вони там
дозовано працюють за ними. Але треба працювати за комп'ютером не більше 30 хвилин одночасово. 30 хвилин, потім зробити перерву, дати відпочити очам, і далі можна продовжити працювати. Я приведу такий приклад. Недавно до мене в кабінет прийшла мама з хлопчиком, десь 11 років. Вони зверталися місяць назад зі скаргами, що у хлопчика почали сльозити очі, почав падати зір, туман перед очима з'явився. Вони, звичайно, звернулися до окуліста, до офтальмолога. Окуліст призначив їм лікування, і от вони прийшли через місяць до мене перевірити, що ж з цього вийшло. Коли ми перевірили, хлопчик прочитав одиничку зріння. Все хорошо. Я питаю, а що ж ви робили? Мама каже, ну, ми капали капельки, що призначив лікар, приймали вітамінки. О, а ще я забрала телефон мобільний. Я кажу, о, от з цього і треба було починати. Значить, оцей приклад говорить про те, що дійсно можна попередити захворювання очей, проблеми з очима, щоб вони не розвивалися далі. І якщо виконувати ті призначення, що призначає лікар, тобто виконувати, притримуватись гігієни зору, зорового режиму, то можна уникнути цих проблем. Я знаю, що у вас є в лікарні такий спеціальний апарат, коли діти дивляться мультики і в них покращується зір. Розкажіть, будь ласка, що це за чудо-апарат такий? Так, дійсно, в цьому році ми отримали по акції «Від серця до серця», ми отримали такий чудодійний апарат, він називається «Амбліакор». Це вже не перший апарат, у нас вже є один апарат, а це другий, і він нам дуже допомагає в лікуванні наших діток. Що ж він, чим він так відрізняється від інших? А відрізняється тим, що саме лікування проходить в такій ігровій якби формі. І дітки дуже люблять займатися на цьому апараті. По-перше, які хвороби і які проблеми ми вирішуємо за допомогою цього апарату. Ми лікуємо амбліопію різного ступеню, легкого, середнього, високого, особливо високого ступеню амбліопія, яка не лікується за допомогою інших апаратів. Короткозорість, далекозорість, пресбіопія. Пресбіопія – це пониження зору у вже дорослих людей, яка виникає з віком, це у всіх людей. Принцип дії цього апарата, ну так, щоб було всім понятно, значить, діє він, по-перше, на зоровий центр, а потім імпульси зорового центру вже поступають на сітківку ока. І таким чином йде покращення зору. Це якби він стимулює мозок, а мозок вже стимулює очі? Так. А мені тут Оля ранкову гімнастику для очей проводила. Поняла? Треба мультик дивитися. Треба мозок стимулювати. Так. То що там за мультики такі? Звичайні мультики? Так, звичайні мультики. Є програми для маленьких діток, вони люблять мультики дивитися. Більш дорослих дітей є фільми, якась там інформація йде. Можна і полікуватися, і якусь корисну інформацію. І, напевно, величезна черга на цей апарат, так? Якщо черга, так. Так, дійсно, черга є, але враховуючи те, що у нас зараз два апарата є, то ми вже так плануємо, розпреділяємо. Дорослі діти. Так, так. Все, дуже добре. В принципі, я зрозумів, що наша Вінниця... А цих апаратів взагалі багато, чи в нас тільки у Вінниці десь є? Чи... Зараз є вже багато приватних клінік, приватних кабінетів, які можуть собі дозволити мати такий апарат, і тому є, в них є такі апарати. Ну, що я хочу сказати, що іде реформування нашої медицини і нашої галузі в тому числі. І зараз буде більше направлено лікування на самостійне лікування. Тобто ми пропагандуємо робити гімнастику для очей, для профілактики виникнення захворювань.
Можна, їх можна оці гімнастику, ці вправи можна знайти в інтернеті. Правда, ну, що їсти моркву допоможе? Чорницю і морку. Ну, чорниця і морква дійсно допомагають. Це як додатковий метод лікування. Зараз на нашому ринку з'явилося дуже багато збалансованих вітамінних комплексів. Туди входить вітамін А, вітамін Е, мікроелементи, чорниця, до речі. Склад різний, препаратів дуже багато. Краще їх купувати вітаміни, так? Їх так, тому що там все збалансовано і в такій кількості, як нам необхідно і нам потрібно. І їх треба приймати їх треба курсами по місяцю з перервою в 6 місяців. Угу. Так, для того, аби зберегти дитині зір, потрібно приймати вітаміни, робити гімнастику і обмежувати користування гаджетами. Так? Так. Оце три поради, які можуть зберегти дитині зір. Так? Ні, ще є. Це треба вести активний образ життя. Треба займатися фізкультурою, спортом. Напряму пов'язано. Для того, щоб м'язи всього організму були крепкими, будуть крепкі м'язи організму, крепкі м'язи органу зору. Коли дитина робить вправи, дивиться, грає в бадмінтон, грає в теніс, він слідкує за цим шариком, за баланчиком. А це виходить як гімнастика, тільки гімнастика, це гімнастика для очей і м'яза. І тим самим укріплюється склера і не дає розтягувати очкові в передньо-задньому розмірі. А правда, що коли дитина одягає окуляри, у неї погіршується зір, адже вона не повертає не очима, а головою? Ні, це неправильне таке поняття у людей, хто не пов'язаний з офтальмологією. Тому що окуляри призначаються в якому випадку? Вони призначаються в тому випадку, коли око потребує допомоги, потребує корекції. Але воно не розслабляється, око, при окулярах? Ну, що значить? Воно розслабляється в якому сенсі? Розслабляється в тому, що коли дитина не надіває окуляри, не користується корекцією, він дуже напружує очі, напружує м'язи для того, щоб побачити добре. І тому від того напруження виникає спазм акомодації і порушується акомодація. От. Тому для того, щоб допомогти очкові, то треба призначити ту корекцію, яку воно потребує. Дякуємо вам за поради, дякуємо, що завітали до нас в студію сьогодні зранечку. Нагадаю, в нашій студії був обласний дитячий офтальмолог Ольга Маковська.